Значить, дуже дякую за таке привітання, за те, що мене якби познайомили з аудиторією. Сьогодні я би вам хотів розказати про деякі техніки динамічного реверс-інженірингу, які застосовуються в Андроїді. Тема, безумовно, складна. Тема, я би сказав, досить цікава. Єдиний нюанс, що про неї досить важко говорити, і, мабуть, ще важче сприймати. Тому, якщо там я раптом буду розказувати якісь прикольчики, це не тому, що мені нема що говорити, а тому, що принаймні хочеться, щоб ви не позасинали і щоб принаймні там було весело. Про що ми сьогодні будемо говорити? Це, власне, що таке реверс-інженірінг, які бувають типи реверс-інженірінгу, які є особливості реверс-інженірінгу в Андроїді. Я розкажу про загальні підходи, розкажу про одну із найпопулярніших тулзів, яка використовується для цього. І, в принципі, якщо встигнемо, то говоримо про деякі методи захисту, тобто як проєктувати аплікації з думкою про те, що їх можуть реверсити, а як від цього захищатися і що з цим робити. Якщо коротко про себе, то я, в принципі, з Андроїдом працюю, напевно, від початку його створення. Ну, мабуть, з версії 1.1 я вже на ньому писав і писав на ньому все життя. І десь років 6 тому я попав на один із проєктів. Такі досить нетривіальні були задачі. Нам треба було, це була платформа SiEnergy, ну, це то, що називається CyanogenMod у нас. Відповідно, це форк Андроїда, і наша цільова задача була в тому, щоб можна було запускати аплікації без Google Play сервісів. Тобто є якісь там певні специфічні маркети, припустимо, Китай, де Google Play сервіси заборонені. І, власне, треба було зробити так, щоб аплікації не догадувалися про те, що щось відсутнє на платформі, чогось може не бути, тобто вона повинна бути стабільною. А ми просто там перехоплювали виклики на Google Play сервіси і, власне, віддавали їм ці дані. От, власне, з того моменту я познайомився з цим світом. Я познайомився з тим, що я називаю ненормальним програмуванням або таким нетривіальним програмуванням. І, власне, напевно, з того часу я стараюся брати якісь проекти більш-менш, які відносяться, корелюють з такими задачами. Я про реверс-інженіринг маю серію лекцій. Я зазвичай починаю із статичного аналізу, але я передивився теми ком'юніті, я побачив, що, по-моєму, Сергій Малафеєв, він мене випередив з тим, і в нього є дуже крута презентація, власне, про статичний аналіз. Тому я свідомо це оминув. Тобто деякі моменти я ще раз проговорю, але в цілому ця презентація – це є хорошим стартом перед тим, як займатися Dynamic Reverse Engineering. Чому це може бути цікаво вам і чим це може бути вам корисно? Тобто для того, щоб розуміти ці речі, по-перше, я торкнуся якихось певних системних речей, системне програмування Андроїда, щоб розуміти, власне, звідки це береться і чому так відбувається. Крім того, я дуже часто чую від мобільного ком'юніті бажання свідчитися в penetration тестуванні, ну, тобто періодично приходять такі запити. Можливо, це якби буде такий хороший поінт, щоб зрозуміти, власне, як це відбувається і як з цим, в принципі, як це виглядає і як з цим працювати, в принципі. Ну і, мабуть, найголовніше, я би просто би хотів показати якісь дивні, нетривіальні речі, які там можна витворяти на Андроїді. Я більш ніж впевнений, що воно вам пригодиться в житті. От, тому що коли, наприклад, ну я з власної практики просто можу сказати, коли ви якісь робите речі, навіть звичайні речі незвичним способом, а особливо, коли ви зробите незвичні речі ще більш незвичним способом, воно створює такий вау-ефект просто навколо, що ну, цінність ваша як спеціаліста, вона росте. І, власне, коли ви розумієте глибоку природу речей, ну, практично не буде задач, які неможливо вам зробити. Тобто, якщо це, в принципі, є хоч якийсь спосіб, якщо ви розумієте, звідки
звідки це все починається, як це відбувається, ви завжди знайдете рішення для цього. Ну, тому особисто мене ці знання, вони виручали не раз у житті, і я би хотів би поділитися б цим з вами. Перед тим, як ми продовжимо, давайте спочатку поговоримо, що таке реверс інженіринг. Тобто, офіційне визначення звучить так, що це просто декомпозиція вже готової системи на якісь елементи з метою того, щоб зрозуміти власне внутрішню структуру, як це побудовано, як вона створена, як вона працює. Якщо ми говоримо про реверс інженіринг конкретно в IT, ну, тобто реверс інженіринг – це якби широке поняття будь-що. Тобто там можна взяти якийсь там готовий продукт, розібрати його, подивитися, як він працює. А якщо це ми говоримо про IT, то переважно під реверс інженіринг розуміють вже зворотній процес до розробки, до продукту. Тобто коли в нас є вже якийсь готовий продукт, як правило, це скомпільований код, і ми пробуємо по ньому відновити, зрозуміти принципи його роботи. Власне, як це відбувається, тобто, якщо в нас є нормальний звичайний інженіринг, а якщо ми попали на нормальний проект, нам повезло, в нас є специфікація, ну, частіше нема, але буває, що є. По специфікації ми пишемо код, тобто якась реалізація, компілюємо, от, збираємо, і, власне, в нас є продукт. Да, я розумію, що compilation assembling, це, в принципі, може і не бути, дивлячись, яка це мова програмування. Ну, тут assembling, він більше такий в глобальному аспекті, що це готовий продукт до деплоя. Відповідно, в глобальному плані reverse engineering – це процес, коли ми на якомусь етапі рухаємося в зворотньому напрямку. Тобто, якщо так раптом вийшло, що ми спочатку нам написали код, потім пишемо по ньому документацію, це вже, в принципі, є елемент reverse engineering. Відповідно, якщо, наприклад, ми десь там вже маємо скомпільований код, хочемо там подивитися імплементацію, це знову ж таки, тобто будь-який крок назад, це йде reverse engineering. Конкретно, що ми будемо говорити з вами, це будемо говорити, що ми на етапі вже продукту, ми на етапі асемблінгу, ми маємо закритий код, ми не маємо доступу до сорців, ми пробуємо відновити і зрозуміти, як працює ця система. З чим нам працювати? Найчастіше це є вже, власне, продукт скомпільований. Крім того, ми можемо досліджувати поведінку. Це два основних поінти. Дуже помічним є будь-які ресурси, будь-які еддони, будь-що, що ми можемо дізнатися про цей продукт. Крім того, може бути дуже помічне, коли ми, наприклад, бачимо якийсь продукт, в нього якийсь є, наприклад, open-source аналог, ми можемо дослідити аналог, в принципі, ми будемо бачити уявлення, які з нас будуть припущення про те, як зроблений наш продукт, той, який ми реверсимо. Дуже часто можна знайти якусь документацію публічну. Ну і так також, наприклад, коли нам треба якесь рішення, ми можемо взяти, наприклад, open source, по ньому зробити специфікацію, або специфікація, наприклад, там взяти якісь готові вже темплейти, паттерни, approach, бібліотеки, і по ньому написати специфікацію і зробити, власне, наш реверс. Це наш інпут. Що є на виході? На виході в нас є... Ой-ой-ой, перепрошую. Так, значить, хороше питання, чому цим займатися? Чому цим займатися? Тобто, в принципі, якби є там речі legal і є not so legal. Ну, перш за все, це є penetration-тестування. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете рухатися в penetration-тестування, в аналіз там якимось там уязвимостей, це, власне, це буде ваша основна робота, тобто якийсь там блекбокс-тестування, дивитися, як воно зроблено, шукати можливі ризики, фіксити можливі ризики, робити якісь пропозли і так далі. Наступним таким дуже важливим пунктом, ну, насправді це досить кумедно, але дуже часто буває так, що код втрачений. Ну, це дико звучить, насправді смішно, але я запевняю, що це трапляється дуже часто, частіше, ніж би хотілося.
Особливо це буває так, що коли, наприклад, це якась була маленька компанія, там їх взагалі не цікавив ніде той код, ніяк, то їх було, їх цікавив тільки продукт, ви віддали їм продукт, десь репозиторій собі поплив. 2-3 роки проходить, вони кажуть: ой, ви знаєте, нам треба орлу поміняти. Нема. Немає сводників, нема нічого. Тобто, якби тоді приходиться брати, дивитися, як всередині, думати, що з цим можна зробити. У мене була дуже цікава історія з практики. Це був пресейл. Пресейл не мій, я там просто був запрошений. Я просто, ну, це були мої знайомі, я там просто сидів як в гостях. Це був дуже дорогий продукт, дуже досить довго його розробляли, і в принципі дуже всі старалися. І там було один із етапів, це вже було на етапі клієнтського демо. Тобто там такий був там елемент такого режисури. Вони планували роздати потенційним клієнтам по аплікації, щоб вони могли погратися і так далі. От. І десь за годину до того, як має відбуватися демонстрація, пропадає коннект на сервер. Пропадає коннект на сервер, відповідно, там велика паніка, що робиться, не знати. Пробують якось, а це вже онсайт. Пробують вияснити, що сталося. Виявляється, що сервер переїхав по іншій урлі. Тобто ісходників нема, нічого нема, сервер переїхав. Ну, якби дуже неприємна ситуація. Ну, в принципі, там я кажу, що ну давайте я попробую допомогти. Тобто, там декомпілювати аплікацію, поміняти урлу і зашити, це там, ну, роботи на 7 хвилин. Тобто, це було зроблено, витягнули. Там мені потім не могли не дякуватися, і це було надзвичайно всім приємно. Ну, там, от. І такі от вау-ефекти, вони якби періодично трапляються в житті. А власне, ну, для таких от речей треба ці всі речі якби знати, розуміти і пам'ятати. Ну і крім того, є ще один момент: це є, коли ми граємо на світлій стороні. Тобто, коли ми займаємося malware analysis, коли нам вже приходить якась малварка, коли ми розбираємось, як вона власне зроблена, як ми можемо від неї захиститися, і хто, можливо, власне це зробив. Що приходять якісь запити по не зовсім легальних речах? Ну, найчастіше це коли нам треба, коли, наприклад, просять подивитися, як зроблена ця аплікація, і в ідеалі відновити алгоритм. Таке буває. Далі ще буває, коли, наприклад, там прибирають захист з аплікацій, коли якісь там продукти вони там, щоб вони там можна було розповсюджувати без ліцензії, розповсюджувати без покупок, особливо це, наприклад, ігри. Тобто там опублікував гру, там через 2 тижні вона вже платну гру опублікував Google Play. Через 2 тижні вона вже в FPDA, вже безплатно, вже позабирали всі ліцензії, всі IVL protection, все, що могли, все. Тобто гроші втрачені, відповідно, неприємно, ну, але життя то є життя. Мабуть, найпопулярніше, з чим до мене конкретно звертаються, це є reverse communication протоколів. Тобто, коли, наприклад, якийсь solution хоче, наприклад, написати бот або створити ботнет, треба якийсь розібрати протокол, його розреверсити, ну і, власне, обхід систем захисту з fraud detection. Тобто, коли, наприклад, в нас є якась рекламна мережа, вона рахує кліки, от по кліках якби начисляють там якісь певні суми. Відповідно, якщо акуратно туди вставити код, якщо при цьому обійти нейромережі, які власне шлють аналітику, то в принципі можна там ставити аплікацію клікер і якби робити накрутку і трафіка, і накрутку доходу, і так далі. Ну, в принципі, нелегальних способів, як це можна використати, їх дуже багато. Ну, але якби стараємося грати на світлій стороні і пам'ятаємо про legal issues. Власне, чим закінчується реверс інженіринг? Реверс інженіринг успішний, а закінчується тільки одним. Ну, це є специфікація. Тобто, специфікація в широкому плані. А якщо ми розібрали, як працює продукт, якщо ми
зрозуміли, власне, що там відбувається і що ми можемо з цього отримати. Це ввели специфікацію, ми вважаємо, що це успішно виконана робота. А якщо ми чогось не доробили, тобто щось не розуміємо, відповідно, це буде все-таки файл. Тобто, навіть якщо там якісь є половинчасті рішення, вони, як правило, нікому не потрібні. Ось. Значить, етап реверс-інженіринга – це такий ітеративний процес. Він складається з кількох етапів. Першим етапом – це є, власне, як отримати сам артефакт, який ми будемо досліджувати. Ну, якщо це говорити про Android, це, наприклад, може бути просто взяти там, якщо у вас є телефон, можна взяти, просто дістати з телефону цю APK-шку для реверсу. Крім того, є певні аплікації, які називаються APK-екстрактор, вони роблять все за вас, тобто вони там збирають всі ресурси, які вам необхідні, пакують, віддають, і ви можете там з SD-карти їх просто дістати. Ще один варіант – це є альтернативи Google Play Store. Ну, тобто Google Play Store, він не дозволяє вам напряму скачати десь собі на десктоп. Але є альтернативні Google Play Store, вони дозволяють це зробити, можна скачати звідти, встановити собі і, власне, почати працювати. Коли ми вже це маємо, тобто коли маємо цей артефакт, те, що ми досліджуємо, першим етапом завжди є статичний аналіз. Статичний аналіз, він, власне, це коли ми досліджуємо систему без того, щоб її, без запуску. Він завжди, це завжди є першим етапом, тому що нам потрібно дізнатися, власне, а що ж ми, власне, шукаємо, як вона приблизно зроблена і як ми можемо туди взагалі влізти, по-перше. Тобто ми визначаємо якісь вектори, по яким ми будемо робити динамічний аналіз, і для цього ми повинні подивитися, що ж там всередині. Крім того, є один важливий момент. На цьому етапі дуже важливо встановити захист, тобто як саме аплікація захищена. Бувають різні рівні захисту. Буває навіть так, що аплікація, ну якщо це якась аплікація, яка там серйозно себе хоче захистити, і люди робили з думкою про те, що ви можете туди лазити, буває так, що коли аплікація бачить, що вона, що її пробують RWS, наприклад, запустили в режимі дебага, запустила на чомусь, що не є Android операційною системою її похідних, вона, по-перше, може витерти, наприклад, частину своїх даних, і більше ви їх ніколи не побачите. Ну, це, в принципі, кращий варіант. Гірший варіант – це коли вона бачить, що ви пробуєте її реверсити, вона про це шле дані кудись собі там, я не знаю, там, ну, на якийсь бекенд, от, то просто є нотифікація. І присилаються дані, які будуть виглядати як справжні, але насправді це є фейк, і воно вас поведе по хибному шляху. Мало того, що воно вас поведе по хибному шляху, воно вас ще може, ну, повести так, що вас можуть ідентифікувати потім по тому, як ви це будете робити. Тобто якісь там хіші прислати, ще щось, воно буде виглядати як справжні дані, а воно буде насправді вас трекати, відповідно, це може закінчитися там дуже погано, там, криміналом і так далі. Тому ось на цьому етапі варто зрозуміти, як саме ми можемо працювати з цією аплікацією, що нам можна, що нам ні. От. Коли ми, власне, намітили якісь певні вектори, ми приступаємо до динамічного аналізу. Тобто, динамічний аналіз, в принципі, якщо по своїй суті, це є відповідь на питання, як система взаємодіє з світом. Ну, тобто, як вона взаємодіє з операційною системою, як вона взаємодіє з мережею і як вона взаємодіє, наприклад, там, з файлами і всім іншим. Тобто, чому це важливо? Тому що, в принципі, якщо нам дуже повезло і по статичному аналізу ми подивилися і сходу не йшли все, що хотіли, динамічний аналіз, як правило, не робиться. Ну, типу, навіщо? Але, як правило, так не відбувається, тому що, як мінімум, код буде опускований. Опускований код читати, та навіть не опускований код читати важко, якщо це там байткод і так далі. Тому динамічний аналіз, він може, наприклад, дати відповіді на багато питань, набагато простіше, ніж якщо там сидіти і ковиряти, пробувати ліпити докупи якісь там структури і так далі.
Варто розуміти, що це є ітеративний процес, тобто це не так, що ми, наприклад, там от все продивилися, тоді там запустили якийсь там environment, запустили аплікацію в даному environment, там продивилися, дістали все, що хотіли, і все. Ні. Тобто це, як правило, відбувається ітеративно. Відкрили, подивилися, намітили якісь певні кроки, куди ми можемо дивитися. Запустили аплікацію, продивилися, що там у вас відбувається з пам'яттю, що приходить, що йде. Зробили певні висновки, ага, вернулися знов в статичний ресерч. І отак от по кроках рухаємося глибше, доки ми не знаходимо того, що нам треба. Ну, а власне, що нам треба, тут ми чітко визначили, нам потрібна специфікація на цей продукт. От, тому є отака різниця між статичним і динамічним аналізом, про це треба пам'ятати, бо я до цього буду періодично вертатися. Власне, динамічний аналіз, він передбачає те, що ми працюємо в контрольованому, емульованому середовищі. Тобто нам потрібно створити таке середовище, де воно буде емулювати операційну систему, емулювати, наприклад, там виклики, і ми зможемо підсовувати дані, ті, які нам потрібно, щоб ми могли перевіряти наші гіпотези. От. Тому якби це такий дуже концептуальний момент, власне, що таке динамічний аналіз і як це він відбувається. В принципі, один із елементів динамічного аналізу – це є дебагінг. А власне, чому він не зовсім є динамік, тому що ми можемо подивитися, що там в пам'яті відбувається, але ми не можемо запустити аплікацію в контрольованому середовищі. Тобто ми не можемо, наприклад, якось впливати на те, які там нам приходять респонси чи якісь там комунікації з системою. От, власне, контрольований environment – це є одна із основних проблем тулзів, які забезпечують цей процес. Так, цікаво, а чому це? Перепрошую. Які в нас, значить, я би ще хотів повернутися до тузів статичного аналізу. Дуже коротенько пройдуся про них. Тобто є комерційні, дві дуже потужні штуки, і є багато опенсорсних. Із комерційних це є JEP. Це, власне, аналізатор, який зроблений під Android, тобто він спочатку робився під Android, потім його портували під всі інші операційні системи. Він безмежно крутий, він дуже багато всього вміє з коробочки, ну він досить дорогий, його ліцензія коштує десь $500 в місяць. Є ком'юніті ліцензія, в неї є обмеження, значить дебаг сесії, в принципі сесія роботи з аплікацією може тривати не більше 15 хвилин. Тобто ви тільки почали щось робити, 15 хвилин пройшло, воно раз і відвалилося, і треба починати заново. Ну і саме така популярна, найпопулярніша, це є HexRace IDA. Це є така популярна, ну, професійна тулза номер один всіх реверс-інженерів, хакерів, тобто вона вміє все. Ну, буквально все. Тобто там і Java код, і розібрати, і байткод, і нативний код, і це для будь-яких платформ, ну, в принципі, будь-яких платформ. Вона може, наприклад, там промулювати дерево викликів, зібрати якусь аналітику. Єдине, що це справді професійна тулза, тобто її не можна так взяти, просто відкрити, щось почати робити. Вона передбачає сама по собі навчання. По-друге, вона сама по собі досить безмежно дорога. Вона коштує, по-моєму, одна ліцензія коштує $3,500 в рік. Це австрійська компанія розробляє її, там дуже смішно насправді, бо її періодично крадуть, тобто зламують, і там періодично якісь скандали, бо ком'юніті краде серце, вони їх там десь викладають. Там періодично така смішна війна між власниками компанії і хакерським ком'юніті, ну тим не менш. Якщо брати open source тулзи, це є Android Studio, він зараз дуже круто просунувся в цьому плані, тобто раніше був такий плагін, який показував байт-код, міг це робити такий є плагін Smally, це є такий якби human readable байт-код. Раніше це ставився окремим плагіном, він був завжди в альфі, потім Google вирішив додати це в Android Studio, і в принципі там Android Studio зараз підтримує ці речі прямо з коробки.
Тобто ви можете там файл імпорт APK, по-моєму, і ви побачите, власне, структуру, як мінімум структуру аплікації, класи і байткод. Ну, APK tool – це, в принципі, основа всіх тузів. Що вона вміє? Вона вміє аплікацію розібрати і зібрати наново. Тобто на виході там отримуються ресурси, а на виході отримується маніфест, на виході отримується смалі. Тобто смалі – це оцей байткод, ви вже можете його правити. Про APK tool Сергій Малефєєв дуже класно розказував всі презентації, я не буду на це звертати увагу. Зараз вийшла десь останні два роки досить така хороша тулза Bytecode Viewer. Чим вона класна? Тим, що це, ну, це насправді це просто графічний інтерфейс і такий мінімальний редактор над всіма можливими декомпіляторами, які тільки можуть бути конкретно в Java. В неї окремий плагінчик, який працює з Android. Відповідно, чим це зручно? Наприклад, ви там відкрили якийсь там клас, спочатку як байткод, потім відкрили, припустимо, один декомпілятор, подивилися, як він вам відображує, інтерпретував. Вам щось не сподобалося, відкрили інший, третій, десятий, всі, які там перебрали, подивилися, як воно виглядає. То, що найкраще виглядає, ви можете просто експортувати в серце і вже серцями працювати. Ну, там, якщо повезе, може навіть і вийде іноді зібрати. Чому це так? Тому що в залежності від того, як саме захищена аплікація, різні декомпілятори сприймаються по-різному. Наприклад, є там декомпілятори, які працюють на основі, не знаю, там, напевно, якісь там нейромережі, можливо, лернінг якийсь є. А якщо там аплікація була запакована тими обфускаторами, які, крім того, що роблять шрінк, ще й роблять там, вставляють, наприклад, якісь додаткові шляхи, щоб запутувати, вона з цими речами справляється дуже класно. От. Тому, якби раптом ви хотіли, то рекомендую ці всі речі проглянути. Презентація у вас буде, ці всі, ну, ці всі лінки, матеріали вони будуть. Так. Перед тим, як ми будемо продовжувати з Dynamic Reverse Engineering, коли я буду розказувати про різні підходи, які я використовую, які можливі, треба проговорити, власне, чому це так можливо і як це відбувається. Тобто, ну, що таке Android? Android – це, по суті, майже Linux. Там, з деякими особливостями, які називаються андроїдизми, які, власне, зроблені під мобайл. Але, в принципі, це і Linux з усіма його структурами, структурами пам'яті, структурами процесів і з тулзами, які використовуються, наприклад, для моніторингу. Так само вони доступні в Android. Тобто, перш за все, Android-аплікація – це є Linux-процес. Тобто, якщо це Linux-процес, якщо ми знаємо, як з ним працювати, ми вже дуже можемо багато побачити. Ну, наприклад, ми можемо взяти така є тулза, яка називається S-Trace. От, а вона може показувати виклики всіх системних функцій. Все. Тобто, принаймні, ми вже з коробки можемо, наприклад, бачити, що до нас приходить, що від нас іде, вже робити якісь висновки про те, що відбувається. Крім того, що Android-аплікація, звичайно, це Linux-овий процес, це ще й Java-процес. Це є дуже важливий момент, тому що Android зроблений так, що всі процеси, всі аплікації, які в нас запускаються, ну, мається на увазі джавішні аплікації, вони всі запускаються з одного овнера. Тобто, коли бутається Android, в нас є ProcessZygote. ProcessZygote, він піднімається, ну, в Android таке поняття, як Final Boot Stage. Коли грається бут-анімація, коли ви от бачите вже останні кадри, власне, тоді піднімається цей процес. І він відкриває сокет. По сокету він слухає всі запити, які до нього приходять. Сокет локальний, звичайно. Коли приходить сокет, коли приходить якийсь запит, то перепрошую. Коли приходить якийсь запит, відповідно, він вичитує команди, і він від себе робить форк. І, власне, так процес створюється. Чому це важливий момент? Тому що все, що в нас Java Runtime, все, що в нас фреймворк API, він буде спільний для всіх процесів завжди. Тобто, якщо це, наприклад, цей процес parent, zygota, він завантажив це,
Відповідно, всі процеси будуть мати копію цих класів, по-перше. По-друге, вони є, ну, самі класи, вони є non-volatile, тобто вони не міняються. Вони як в пам'ять завантажились, так вони і там і живуть. От. Це важливий момент, тому що фреймворк API – це є, власне, наші менеджери. Наші менеджери, ну, наприклад, коли ми досліджуємо, там, наприклад, там network connection, коли там location, коли там ще щось, це, власне, забезпечується менеджерами, які живуть в процесі аплікації. Тобто вони живуть в пам'яті цього процесу. Взаємодія із ними йде через binder IPC. Це комунікація, в принципі, стандартна комунікація для Android, яка забезпечується там певними сигналами, механізмами, але вона йде завжди через один механізм, через один way. Відповідно, якщо ми, наприклад, зможемо зробити атаку на binder IPC, ми зможемо перехоплювати всі виклики на системні сервіси. Тобто, по-перше. По-друге, якщо ми якось зможемо влізти в фреймворк API, ми зможемо перехоплювати виклики на наші менеджери. Але в чому прелість? Прелість в тому, що ми будемо точно знати, які в нас структури серіалізуються. Якщо ми знаємо, які в нас класи серіалізуються, ми можемо їх серіалізувати, наприклад, в JSON по рефлексії, і можемо отримати дамп повністю всього, що відбувається в системі. Це якщо говорити про Java. Якщо говорити про рівень нижче, якщо нам Java недостатньо, то в Android комунікація з світом, з ядром, відбувається через Bionic Lipsy. Це є така лайтова версія GNU Lipsy, GNU. І, в принципі, якщо ми, наприклад, можемо якось перехопити виклик цих функцій, по-перше. По-друге, якщо ми знаємо їхні адреси, то ми можемо знати, які параметри до нас приходять, які в нас йдуть. Власне, те, що я розказував, strace, це є от самий простий спосіб, як ми можемо здампити ці всі дані. Тобто, пам'ятаємо, що в нас є вектор атаки на Java Runtime, це як віртуальна машина. Framework API, це є, власне, наші менеджери. Lipsy, це є виклики до ядра. І, власне, два механізми, куди ми можемо зробити man-in-the-middle атаку, якщо нам раптом доведеться. Якщо нас, наприклад, не влаштовує влазити в пам'ять процесу, а хочеться зробити десь посередині, можемо робити це посередині. Окей. Власне, це слайд, він якби розкриває те, що я розказував перед тим. Тобто, ми, як правило, працюємо з опускованим кодом, а, як правило, це важко. Так, щоб взяти, відкрити, почитати. Тому нам треба знайти щось, що, в принципі, вже нам відоме, куди ми, принаймні, зможемо поставити breakpoint, куди ми зможемо поставити hook, куди ми зможемо перехоплювати і якось по тому робити якісь певні висновки. Найчастіше в Android це що? Це є менеджери, тобто менеджери структури. Структура менеджера, інтерфейс менеджера, він завжди буде однаковим. Якщо ми юзаємо, наприклад, там телефонний менеджер, а якщо ми відкриємо декомпільовану аплікацію, ми його побачимо. Ми побачимо виклик методів, сигнатури їх не міняються, тобто вже якийсь стартинг пойнт, з чого ми починаємо, по-перше. По-друге, ми можемо, наприклад, робити атаку на стандартні класи Java. Ну, наприклад, там toString. ToString – це там просто прекрасний метод, ми туди вставляємо dump. Десь хтось в dump, хтось пробує щось там ToString, а ми бачимо повністю клас. Мало того, що ми бачимо клас, ми ще можемо туди вставити dump stack trace, а ми ще будемо знати, як воно викликається. Чудово. Ну і так само, в принципі, можна зробити з будь-яким класом, тобто з input stream, з output stream і так далі. Ще один момент, це є популярні бібліотеки third-party, які використовуються переважно там в більшості аплікацій. Припустимо, нам треба перехоплювати якісь виклики REST API. От ми відкриваємо аплікацію, бачимо, що в нас є щось там схоже на ретрофіт. Ми розуміємо, як він працює, тому що, припустимо, перед цим ми там реверснули там сотні аплікацій і знаємо,
як його настроїти так, щоб він міг дампити нам виклики, припустимо. Да, ще дуже кумедний приклад, насправді, безмежно, ну, колосальна інформація добувається з логів. Кумедний приклад в тому, що, як правило, от ми використовуємо якийсь там логапі, ну, там, як мінімум, це є локет, а як максимум якісь там високорівневі речі, типу SRFG і його реалізації. І там у всіх рекомендаціях полягає в тому, що в релізних білдах там засетити log-level error або взагалі off. Але логи, самі виклик логів, вони ж типу лишаються, самі методи полишаються, відповідно. Ми перехоплюємо один метод, ми там вертаємо замість log-level error, log-level debug, і якби захист більше не працює. Ми знову бачимо всі логи на релізних аплікаціях. Крім того, стрінги – це теж колосальна інформація. Ви, наприклад, побачили якісь там в логах, знову ж таки, стрінгу, по ній запустили пошук по проекту. Стрінги, вони, в принципі, якщо це стрінга як стрінга, тобто яка живе в пам'яті, ну тому що там стрінги в Java, вони живуть окремій пам'яті, відповідно, воно і компілюється трошки по-іншому. Відповідно, список стрінгів ви можете побачити навіть, ну, в принципі, розпакувавши аплікацію, можете зробити там дамп всіх стрінгів, і ви вже їх буде бачити. І в логах побачили, як воно логує, запустили пошук, побачили по пошуку, де саме ці логи відбулися, все, ми маємо це. Так само з ресурсами. З ресурсами точно така сама історія. Ми побачили якийсь екран, подивилися, що на тому екрані відображається, який текст, залізли в ресурси, по ресурсах взяли ID-шку, запустили пошук по ID-шках, побачили вже місце, де це викликається. Відповідно, хоча б UI-ку ми вже знайшли, а від UI-ки ми починаємо танцювати далі і розкручувати. GNI-коли. GNI-коли прялість тим, що не підлягають обфускації, по-перше. По-друге, в них трошки простіше влізти, ніж всі інші, через свою специфіку. Відповідно, ми можемо працювати з ними. А якщо вже нам нічого цього всього не помогло, власне, робимо атаку на байндер, тобто протокол байндера, він публічний, тому що Android – це відкрита операційна система, відповідно, все публічне, все опенсорсне, щось ми не знаємо, залізли, подивилися, зробили висновки, щось там підсунули, хакнули, і можемо це дампати і підмінювати, або, власне, збирати якусь інформацію. Якщо вже зовсім нам нічого не повезло, тоді, власне, дивимося, як Android взаємодіє з ядром. У нас тут просто будуть там тонни інформації, які треба якось інтерпретувати, якісь якось треба зробити. Як правило, це є хекс-дампи, їх треба пробувати збирати докупи. Ну, це насправді дуже складно, але якби рано чи пізно ми на цей рівень спускаємося. Тепер, ми пам'ятаємо, що основна задача Dynamic Reverse Engineering – це запустити аплікацію в контрольованому environment. Створити контрольований environment – це є найбільша проблема. Найбільша проблема для всіх тузів, по-перше, створити контрольований environment. І, власне, в нас, в будь-якої тузи, будуть дві проблеми. Тобто перша проблема – це як внедріть скрипт в процес той, який ми атакуємо. Ну, тобто, припустимо, ми хочемо, наприклад, там заоверайдити ту стрінг, от, нам треба якось залізти в пам'ять процесу, знайти цю функцію, знайти її адресу і підмінити свою функцію на стандартну функцію на свою. Мало того, це треба зробити так, щоб Android про це не догадався, і щоб система, в принципі, не кришанула. І друга проблема – це... навпаки. І друга проблема – це, власне, як знайти цю функцію. От. На перше питання я попробую вам зараз відповісти. Власне, це і є тема презентації. На рахунок другого, я думаю, що це вже out of scope поки що. Можливо, будуть якісь ще серії, я розкажу про ці речі. Тепер. Ми пам'ятаємо, що, ще раз, Android APK – це є лінуксовий процес на базі віртуальної машини, який має в собі якісь стандартні класи. Все, значить,
ці три речі ми запам'ятали. Дивимося, що ми можемо з цим зробити. Значить, один момент, я спеціально не розбираю тут якісь там певні середовища для професійного аналізу, для професійного реверс-інженіринга, там типу Декстера і так далі. В них всіх принцип буде приблизно такий самий. Мені тут просто цікавіше розказати про якісь такі нетривіальні речі, тому це все, що я розказую, це все open source, це є supported, це community. В принципі, більшість речей вони працювали. Вони писалися для інших задач, але так склалося, що вони для динамік інженіринга теж дуже гарно заходять. Перша група тулзів – це коли ми здійснюємо атаку на пам'ять процесу. Тобто в чому суть? Суть в тому, що якщо це є Android, а відповідно це Linux, раз це Linux, є якісь системи для дебагінгу Linux стандарт. Це є ptrace. Що в нас є ptrace? Ptrace – це такий процес, який дозволяє перевести інший процес в режим дебагу, його засуспендити на деякий час. Крім того, він дозволяє створити в пам'яті mmap, ну, тобто виділити якусь пам'ять. І в ту пам'ять ми можемо вписати якусь, ми можемо, наприклад, відкрити pipe туди. Ми відкриваємо pipe, і ми туди вписуємо наш агент, прямо в пам'ять, агент запускає свій потік і все. Тобто він стає частиною аплікації, він починає там жити, і він собі, власне, робить все, що нам треба. Тобто переводить там, робить хуки, робить різні речі, і ми можемо з ним комунікувати. Як правило, такі системи складаються з трьох компонентів. Перше – це є ремоут. Ну, ремоут, зразу домовимося, це є наш десктоп, ну, або сервер. Тобто в нас є якісь там певні скрипти, які нам треба виконати в тому процесі, який ми атакуємо. От. Власне, ми готуємо ці скрипти, ми взаємодіємо з девайсом, на девайсі ми запускаємо якийсь демон-сервіс, який є, по суті, таким якби проксі між нами і процесом. Він туди вписує свого агента, і ми вже тоді, наприклад, ці скрипти можемо переносити в пам'ять, і вони можуть виконуватися. Ось. Це перший момент. Тобто, якщо, наприклад, наша задача стоїть досліджувати ці процеси, то це насправді ідеальний інструментарій. Крім того, що ми можемо влізти в пам'ять процесу, ми можемо влізти в саму операційну систему Android. Тобто, ще раз, Android – це відкрита open source. Раз це open source, ми знаємо все, що там відбувається. І я розказував, що є zygote, тобто це є процес, який, з якого спамляться всі інші процеси, інші. Тому, якщо раптом нам вийде в zygote прямо, саме перший процес, вставити наш агент, всі процеси, які будуть, які, от, ну, тобто коли стартує аплікація, відбувається форк, от цей агент переходить всі інші аплікації, от, і ми можемо з ними взаємодіяти. Тобто задача цього агента – це, власне, забезпечити нам communication channel між тим процесом, який ми атакуємо, і нашим ремоутом. Це є другий момент. Тобто, якщо ми робимо атаку на рівні операційної системи. Самий цікавий момент. Значить, в мене був такий досить цікавий випадок. Мені треба було сховати аплікацію. Тобто, треба було якось запустити аплікацію, щоб вона, по-перше, не встановлювалася на телефон, по-друге, щоб її з лаунчера не було видно. Є певна група проєктів, які створюють віртуальне середовище в віртуальному середовищі. Тобто, Virtual App – це є, власне, звичайна Android-аплікація. Але, якщо ми знаємо, як зроблена аплікація, якщо ми знаємо загрузчик аплікацій, ми, власне, ну, наприклад, ми ж можемо взяти DEX-файл, ну, скомпільований вже Android Optimized, у нас є DEX-лоадер, ми можемо, наприклад, там завантажити певний там клас і його виконати. Ну, ясно, що це не рекомендується Google-ом, ясно, що якщо така аплікація попаде в Google Play, там до неї буде особлива увага і, скоріше всього, що вона вже зараз і не прийде верифікацію. От, і не запаблішиться. Але технічно це можливо. Тобто, якщо нам треба паблішити, нам це технічно можливо. Тепер,
Якщо в нас, якщо ми можемо завантажити один клас, то чому б ми не можемо завантажити всі класи аплікації? Можемо. Можемо, тим більше, що ми точно знаємо точку входу в аплікацію, коли вона стартує. Ну, насправді, тобто, це таке хороше питання у мене, де точка входу в Android-аплікацію. А більшість людей каже, що точки входу немає, це, в принципі, правильна відповідь. Тобто, там це може бути, наприклад, стартувати Activity, стартувати сервіс, тобто може бути багато-багато різних місць. І з точки зору прикладного програмування це є правильна відповідь, але з точки зору системного програмування – ні. Тому що насправді, тобто, в APK-шці є так само main метод, як і звичайній Java-аплікації. Цей метод живе в ActivityThread. ActivityThread – це є перший живий клас, який завантажується в процес, перший живий, тобто не як клас, а вже як об'єкт. І, власне, він доступний з усіх компонентів програми, і він вже responsible за всі інші взаємодії. От. Тепер, що виходить? Ми аплікацію можемо завантажити, і вона може нас жити в нашому процесі віртуальної аплікації, але ми будемо виконувати код реальної аплікації. Єдиний нюанс, як бути з тим, що система не взаємодіє напряму з Android. Тому зроблено хаком, тобто ця система віртуальної аплікації, вона має в собі набір activity, набір сервісів і ресіверів, вони там прописані в маніфесті. Вони згенеровані там, наприклад, від 0 до 100. Ну, тобто просто якісь там зробили ліміт і так далі. Коли ми пробуємо запускати, коли наша реальна аплікація пробує запускати реальні activity, от ми, оскільки вона живе в нашому процесі, в нас є доступ до класу лоадера, ми можемо туди навішати хуки, ми туди перехоплюємо всі виклики. І коли, наприклад, ми хочемо спавнити якусь activity, то віртуальна аплікація шле інтент на свій activity, система нам його повертає, і це activity є донором стейту для цієї аплікації, для activity реального. Тобто, наприклад, всі стейти, вони мапляться на цьому рівні. Коли там, наприклад, викликається onCreate, ми його просто диспатчуємо в onCreate activity. Да, це можливо. Ну, це насправді дуже трікі. Я коли це побачив, там в мене був, там, ну, я там залип на тиждень. Але це можливо. Тобто однозначно можливо запускати аплікацію в віртуальному середовищі. Більш того, однозначно можливо, в принципі, запускати аплікацію без інсталяції на Android. Є, звичайно, купа обмежень, дуже багато, але якщо дуже треба, це робиться. Власне, по тулзах. Тобто, якщо нам треба ін'єкції в пам'ять процесу, які це нам дає переваги? Нам не треба робити компіляцію, по-перше. Тобто, як правило, ці тулзи вони забезпечують скриптові мови. Ми просто пишемо якісь скрипти, вони вживляться в пам'ять процесу, вони там собі живуть. Власне, динамічно це все відбувається, тобто ми якусь там гіпотезу, щось там помінили, підшаманили, там зробили синк, і воно автоматично попало вже і працює. Недоліком. Значить, по-перше, це, як правило, повільно. Як правило, ці всі речі сповільнюють роботу аплікації. Крім того, вони вимагають певного середовища, тобто ну, на стоковому Android це не запустиш. Тобто він має якісь там свої елементи захисту, нам треба підготувати їх. Крім того, таким дуже є важливим моментом, що це є все-таки для якихось там рантайм ін'єкцій, тобто нам кожен раз, коли ми хочемо щось там зробити, нам треба запускати там саму аплікацію, запустити наш демон-сервіс, лише їх посинкати. Тобто з коробки воно працювати не буде, воно вимагає якісь певні команди, і воно отак от працює. Ну, самим типовим представником цієї групи – це і Фріда, якщо у нас буде час, напевно, не буде, я про неї розкажу. Це, власне, мало бути друга частина презентації. Друга група – це коли ми патчимо Android. Ну, значить, є така штука, називається Exposed Framework. Вона десь живе з 4.4, тобто вона, власне, її задача в тому, що вона підміняє деякі речі в зготі на етапі буту системи. І вона дозволяє нам підвантажувати лоади зі сторони, підвантажувати модулі зі сторони.
В принципі, я цією штукою дуже активно, гарно користувався для дуже багатьох речей. Єдина з нею проблема, Google її дуже сильно прикрив, і чим далі прикриває, тим більше, тому exposed проект вже мертвий в тому вигляді, який був. Зараз проект називається ID Extended Exposed. Він, власне, робить те саме. Єдине, що він обходить захист Гугла по... Коротше, там є в нього Dynamic Verification, коли ми верифікуємо код в пам'яті. От, коли воно там рахує суви і так далі. Він це вміє робити. Які є плюси цієї системи? Це, тобто, наприклад, ну, припустимо, у нас якась є аплікація. Ми хочемо, щоб наші зміни, наприклад, зберігалися під час роботи системи. От. Це ідеальний провоч. Ну, припустимо, ми хочемо перехопити всі меседжі із якогось там з Телеграма, так? Тобто ми, наприклад, можемо знайти саме простий спосіб, ми можемо знайти text view, edit view, edit text, там, бла-бла-бла. А знайти його ID-шку, туди навішати хук і все, і дампати все, що там юзер вводить, дампати всередину, дампати файли, відсилати. Тобто телефон ребутається, не ребутається, воно завжди буде жити. Цю штуку набагато важче детектити сторонніми аплікаціями. Набагато важче, якщо ще вміти ховати, це, ну, на порядок важче, тому що воно не передбачає ніяких ні сторонніх процесів, нічого, це просто slightly modified SO. І ми маємо з коробки таку штуку, що воно ін'єктиться всі процеси. Відповідно до любого процесу ми приатачились, зробили, що нам треба, і тихенько щезли, і все, про це ніхто не знає. Мінусами є те, що воно вимагає патчинг Android-системи, і коли ви, наприклад, зробили якісь зміни, це потрібно зробити ребут, тому що, знову ж таки, ці всі класи, вони завантажуються на етапі буту системи. Тобто вже в рантаймі вони живуть, вони non-volatile. Для того, щоб зміни підтягнулися, треба ребутнути систему. Ну і, власне, якщо нам, наприклад, треба, буває така група задач, коли нам треба щось зробити аплікацію, але ми, ну, ніяк не можемо навішати root і ніяк не можемо запатчити систему, ну, ніяк. Тоді ми беремо віртуальні інвайменти, в нього вставляємо все, що треба, вставляємо ці всі наші хуки, запускаємо аплікацію з аплікації, можливо, там робимо якісь зміни, і все, маємо те, що треба. Недоліком в тому, що ця штука є досить нестабільна, ну, тому що це такі все-таки такий дуже dirty hack, і він вимагає дуже багато обмежень. Тобто, наприклад, там push-нотифікації до вас вже не прийдуть, тому що система, в принципі, не знає, що ви є в пам'яті, в принципі, не знає, що про вас. Там досить жорсткі є обмеження на використання комерційне, тобто треба писати тому автору, якщо там в commercial purpose, з ним домовлятися про ліцензію, він там дуже сильно дивиться, власне, навіщо це потрібно, може і не дати. Цей проект називається ізначально S-Lode. S-Lode – це, мабуть, китаєць. От, китайська компанія, вона потім, він користує свою компанію, вона називається Virtual App. І Virtual App сам по собі, тобто, він не робить цих речей. Тобто, Virtual App все, що робить, припустимо, у вас є кілька акаунтів, ну, наприклад, Інстаграму, кілька акаунтів ви хочете одночасно користуватися усіма акаунтами на одному телефоні. От це, власне, його задача. Тому для того, щоб ви могли хоч щось перехопити, є такий проект. Блін, я не знаю, як розшифровується, YHIFH, коротше. Це, власне, серіалізатор джавішних викликів, тобто ви можете виконувати, ви можете написати хуки і виконувати ці процеси десь в себе, припустимо, по ADB, ганяти дані, частина коду буде виконуватися в самій на стороні Android, частина вже у вас, все. Тобто задача вирішена. Оце такі три основних концепти, три основні підходи, як це відбувається. Так, в нас є ще півгодинки. Давайте я попробую швиденько пройтися по Фріді. Так, власне, що нам треба робити з інвайментом і чому сьогодні я не буду нічого демитись? Я пробував чесно підготувати демонстрацію, я потім зрозумів, що це too stressful. Я був трошки здивований, що дуже багато речей в сучасному світі помінялося. Банально, я не зміг поставити
суперюзера нормально на Lineage OS, тому що в мене всі телефони, на яких я розіймаюся цими речами, вони прошиті Lineage. А вони там трошки поміняли політику безпеки, і треба ставити їхній суперюзер. У мене це не вийшло, я не встиг це зробити, тому я просто накидав слайд. Власне, для того, щоб це все працювало, нам треба підготувати environment. Ідеальний environment, от, якщо є... Ой, ба-ба-ба-ба. Якщо є достатньо скілів, це є зібраний вручну імідж андроїда. Мало того, що він зібраний вручну, він повинен бути ще підписаний стандартами ключами. Задача насправді на грані фантастики, тому що колись вендори публікували свої ключі, зараз перестали. Тому, власне, в мене живе до сих пір Nexus 5X, на якому я все роблю. І я навіть там недавно пробував знайти якісь бушні 5X, тому що під них є ключі, під них можна зробити стандартний імідж. Чому це важливо? Тому що є певні техніки захисту, які пробують визначати, власне, в якому середовищі ми запускаємося. Якщо середовище не відповідає очікуваному, ми нічого не робимо в кращому випадку. В гіршому випадку робимо не те, що треба. А якщо це нам не працює, то бажано взяти телефон, на який можна поставити root, і на який можна поставити суперюзер. Тобто ви повинні зробити ADB root, вам має вернутися true. І коли ви заходите в ADB shell, вам має бути вже робота ADB в режимі рута. Цього, як правило, теж недостатньо. Тобто треба, щоб був суперюзер присутній в самій операційній системі. Зараз це, в принципі, от, набагато простіше робиться, ніж раніше. Навіть там на самих, навіть на соньках це вже робиться. Раніше було набагато важче це. Якщо ви раптом боїтеся поламати телефон, брикнути, можна взяти емулятор. Ідеальний емулятор для цих речей – це GeniMotion. Я не знаю, я його дуже люблю, поки він не став зовсім комерційним. На ньому можна... Він... Раніше він був набагато швидший, ніж штоковий. На нього можна, в принципі, патчити, вішати все, що хочеш. Він абсолютно себе адекватно веде і вас підтримує всьому. Єдине, що він став комерційним. І якщо там якийсь commercial purpose, то будьте акуратні, треба ліцензію купувати, але вона недорога, в принципі, вона того варта. Ще як варіант, це є стоковий Android-емулятор, а з ним проблема в тому, як тільки пробуєш з ним щось робити, він стає нестабільний, каже до побачення. Тобто замість того, щоб боротися з аплікацією, ви будете боротися з емулятором. Ну, в принципі, ви його можете перезібрати самі. Це не складно, і туди вшити все, що треба. Якщо ще варіант, якщо треба якийсь перформанс, можете зібрати порт Android x86 і його запускати в себе, тобто це ще один варіант. Так, тобто по Фріді. Бла-бла-бла, ну, тобто це є якась тулки для девелоперів, інженерів, там, Значить, в чому основна прелість цієї тулзи? Вона дозволяє робити якісь модифікації аплікації без компіляції. Тобто у вас немає ісходників, у вас немає нічого в принципі, але ви можете з неї вже щось бачити, ви можете з нею щось робити. Це, власне, її основна задача. І це, власне, її цінність. Що вона вміє? Тобто, ну, основна це є, вона може ін'єктити скрипти в якісь закриті процеси. Ну, це поки що тільки JavaScript. Тобто ви на JavaScript пишете то, що ви хочете зробити. Я вам потім покажу, як це робиться. Вона в принципі, може працювати з будь-якими процесами. Тобто ви можете працювати з Android, працювати з Windows процесами. Ну, в принципі, всі популярні платформи, вони сипорти. Тобто ви так само, як хочете, там, можете реверснути Android-аплікацію, можете реверснути якусь там Linux-аплікацію, для неї немає різниці, в принципі, ті самі для неї. Крім того, є ще біннінги, якщо, наприклад, нам треба писати якісь sophisticated речі. А якщо, наприклад, припустимо, в нас є ботоферма якась з Android-телефонів, ми хочемо їх там координувати між собою. Є там скрипти, які дозволяють, наприклад, там телефони взаємодіяти, там з них процесів гнати дані і так далі, і на інші. Ми можемо написати цю, власне, на будь-якій з цих мов, тобто є API-шка. Ну і прелість в тому, що вона абсолютно опенсорсна, безплатна, на мій ліцензії, тобто робіть собі, що хочете з нею. Так, значить, для чого вона використовується, крім реверсу? Dynamic Instrumentation, власне, це то, що я казав. Мабуть, для мене яка цінність висока цієї тулзи,
вона дозволяє розширювати функціональні системи без компіляції. Бувають проекти навіть на Android, які там важать 250 ГБ, якщо ви працюєте з операційкою. Буває так, що навіть на хороших машинах проект збирається годину. Да, буває таке. А відповідно, наприклад, ви хочете щось швиденько попробувати, як працює в операційній системі, там якісь там proof of concept перевірити, де там це все. Ви зробили якісь зміни, ви чекаєте годину, щоб воно зібралося, дивитися, а воно не то. Ну і так от затягується. І тут виходить, що ми просто написали скрипт, виконали команду, ми вже бачимо зміни зразу, бачимо в процесі. Тобто колосальна продуктивність підвищується колосально. Для таких речей, власне, це теж дуже хороший, ідеальний інструмент. Ну, звичайно, що потім це все треба буде переписувати там на ту мову, власне, з якою ви працюєте, але для POC-шок, якщо там треба швиденько щось спробувати, ну, це дуже круто. Далі. Буває так, що вам треба ранити інструментейшн-тести, але вам треба якесь середовище, яке до цього повинно бути готове. Тобто якісь речі, наприклад, там, треба емулювати, треба якісь речі якось там робити. Це технічно неможливо зробити закритими, відкритими API-шками, ті, які публічні, це технічно зробити неможливо. Інструментейшн-тести вам все-таки хочеться мати. Тобто ви можете там, як частину інструментейшн-тестів, запускати цю фріду, міняти, переводити операційну систему в той стан, який вас задовольняє, ранити свої тести і все, робити якісь певні висновки, працює, не працює. Ну, звичайно, це хак, але, в принципі, іноді це краще, ніж нічого. Точно таке саме для manual тестування. Тобто, наприклад, якщо треба якийсь протестувати трики сценарій, який там дуже важко виловлювати, дуже довго, і він тригериться якимось там специфічними функціями з оперативної системи, ви теж можете просто туди залізти, викликати метод і заранити цей тест. Ну, принаймні, там, можливо, це невалідний кейс там для продакшн-тестів, але принаймні для початку зрозуміти, працює, не працює, це однозначно make sense. Три режими, як воно працює. Тобто ми можемо ін'єктити в пам'ять процесу, якщо в нас є підготовлений environment, якщо в нас його немає, ми можемо перезібрати APK-шку, туди дописати агента, і він буде завантажений. І ми можемо вставити нашу бібліотеку в лінкер і запустити процес з прилодом. Ми теж його побачимо. Ну, це вже деталі. Команди основні, це є, власне, Frida, це основна команда, яка там визначає, що там, власне, робиться, тобто, наприклад, чи воно правильно все поставилося, якась взаємодія більш-менш з середовищем і так далі. Якщо, наприклад, нам треба вивести список процесів, з якими ми можемо взаємодіяти, Frida PS-U-U, це означає, що це ми шукаємо якийсь девайс. Тобто, ми, якщо ми, наприклад, Frida-PS, то ми побачимо список процесів, ну, пропустимо, якщо це Mac, ми на Mac. Якщо -U, воно буде шукати доступні телефони і виведе список процесів там, увага тих, з якими ми можемо взаємодіяти. Якщо в нас, наприклад, режим Injected, ми можемо взаємодіяти з усіма, якщо Embedded, тільки в тих, в яких стоїть агент. Припустимо, нам треба знайти якусь функцію, процесі, адресу і дані. Ми можемо зробити трейс, побачити все, що там завантажено. І сама корисна команда – це коли ми, наприклад, там маємо якийсь скрипт, хочемо підвантажити пам'ять процесу, його почати виконувати. От, власне, це остання команда, вона це робить. Типу, без паузи, просто в рантаймі підмінили, що треба, все, бачимо результат. Архітектура, ну, в принципі, вона дуже схожа до того, що я розказував. Тобто є якісь Frida сервери, які ін'єктують в пам'ять процесу. Всі скрипти, вони йдуть на JavaScript, відповідно, якийсь є банінг між нативними функціями, SO-функціями, методами і JavaScript. Ці всі скрипти мають наслідуватися, ну, використовувати пакет GAM.js. Це, власне, воно потім через FridaGam воно інтерпретується так, щоб цей код міг виконуватися, увага, в пам'яті процесу аплікації. Тобто він виконується в процесі той, який ми атакуємо. Не в лоадері, не на сервері, власне, в тому процесі і виконується. От. Це дуже важливий момент, тому що ми до нього будемо повертатися. Приклад. Як це відбувається? Тобто, припустимо, в нас якийсь там source-код. Припустимо, в нас якийсь там мінімальний захист із device-root, статичний метод, який вертає завжди true, ну, у нас немає тут.
Тобто, припустимо, наприклад, ми не хочемо працювати, якщо у нас девайс рутований. Тут якісь перевірки, ну я вертаю root, щоб як був код компактний, що відвліз на слайд. Ми його скомпілювали, ми бачимо байт-код, а це, власне, то смалі, то, що я розказував, інтерпретований байт-код Java. Const 4v0x – це true. Так виглядає true з позиції віртуальної машини. Ми його повернули, цей регістр. О. Тепер ми хочемо цей метод, щоб він вертав фалш, тобто, щоб ніхто не знав, що ми працюємо на рутованому девайсі, ми могли виконувати певні сценарії. Ми пишемо JavaScript, починається Java Perform. Java Perform означає, що ми будемо працювати в середовищі віртуальної машини, працювати з Java. Наступна команда Java Use, повний package name класу. Тобто Java Use це означає, що для всіх класів, які наслідуються або є класами в цьому процесі, виконати наступне. І він нам вертає інстанс, ну це по суті клас. Тобто, якщо так переводити на Java, це по суті не об'єкт класу, а власне клас. Ми можемо доступатися до метода із device-routed, я тут помилку зробив, не подивився. Ми можемо доступатися до методів класу відповідно через крапку, можемо підмінити імплементацію і вставити функцію, та яка нам верне те, що треба. Все, ми вернули фалш, і ми написали скриптик, який власне виконає це. Тобто знайшли всі девайси, які в нас доступні, знайшли сесію, тобто приєдналися до процесу, залодили, подивилися і результат. Да, воно точно працює, я це перевіряв. Наприклад, нам треба перехоплювати input stream. Тобто з input stream дуже трохи складніше, тому що насправді в нас є кілька заоверлоджених методів. Тобто це може бути там read, може бути read там як масив і масив з офсетом. А якщо ми попробуємо просто зробити read, воно нам скаже, що воно не знає, до якого методу точно приатачитися. Тому нам треба зробити це для всіх. От, відповідно, як воно розрізняє? Якщо в нас є масив байт, то в нас є, ми от прописуємо, що це масив байт, і так далі. Якщо в нас масив байт і інти, ми так само прописуємо все. Тобто ми будемо бачити все, що відбувається в інпут-стрімах, для всіх інпут-стрімів. Ми будемо бачити. Відповідно, будемо бачити все, що приходить, все, що йде. Вірніше, так, все, що приходить. З цим є один нюанс. Input stream, він абстрактний. От. І якщо, наприклад, хтось заоверайдить якусь функцію в дочірніх класах, то оцей інтерсепт вже не виключиться. Тому по-хорошому нам треба робити не Java Use, а знайти спочатку всі класи, які реалізують цей інтерфейс, і всі класи, якщо ці методи присутні, зробити ін'єкцію. Frida це теж вміє робити з коробки. Тобто ця проблема вирішена. Ну, це так приблизно виглядає, наприклад, атака на input stream, то, що я розказував. Багато маленьких цікавих прикладів. Припустимо, ми хочемо забрати захист, щоб не можна було робити скріншоти. Тобто є метод setSecure surfaceView, який стає true, якщо раптом в нас є там флаг, не пам'ятаю, який там, що він секюрний. Відповідно, ми завжди, коли викликається цей метод, ми його перехоплюємо, логуємо і викликаємо фалш. Відповідно, все. Тобто ми можемо знову робити скріншоти, все хорошо. Показати тост. Тобто, чому я цей приклад взяв? Це хороший приклад, як можна, наприклад, отримати контекст всередині нашого скрипта, і як, наприклад, створювати нові класи. Тобто, java lang string, це ми звертаємося до класу string, робимо new, це ми будемо бачити інстанс стрінга з цим. Все, тобто, показали тост. Наприклад, хочемо задампити всі звертання до сеттінгів. От. Ну, тут, в принципі, той самий приклад, те, що було. Так, швидесенько, як воно захищається? Ну, перш за все, це є обфускація байткоду. Далі, так собі допомагає, якщо чесно. Якщо це звичайний обфускатор, якщо це просто шинкер, ну, так собі. Якщо вже, в принципі, є
мета захистити, краще там заплатити $500 певним компаніям, які мають професійні тузи, щоб воно ще, крім того, обфускувало, щоб воно ще й зробило якийсь там misleading pass, щоб максимально захистити, максимально запутати сам реверс. String literal obfuscation. Тобто, в принципі, ну от по своєму досвіду я скажу, що напевно 80% реверсу це власна робота зі стрінгами. Тобто я побачив лог, я знайшов це місце, я робив певні висновки. Ідеальний варіант стрінги переводити в чар, мострі чарів. Або що може бути ще круче, ну це треба певні тузи розкидати самі стрінги по всьому проєкту. Тобто, наприклад, ми беремо першу букву, складаємо в один клас константою, в другий клас, в третій, так по всьому проєкту, і окремий клас, який буде це все збирати докупи. Ну так, да, це оверхед перформансу, але в принципі дуже багато речей, які захищають аплікації, вони працюють власним способом. Те саме з ресурсами. Тобто по ресурсам теж можна багато зробити висновків, ну принаймні файли заенкриптати. Якщо це асети, якщо це якісь там ігри, якщо це там ELV protection, принаймні хоч якось. Мало того, що заенкриптати, треба ще якось подружити з ключом APK, щоб якщо, наприклад, у нас APK помінявся, перепідписаний іншим ключом, щоб принаймні ми вже не могли це розшифрувати. От, тому як варіант. Якщо вже зовсім нічого не допомагає, то, в принципі, ми це пробуємо ховати в native, причому, що native не просто ховати, а є ще певні техніки захисту native, коли там відбувається динамічна опускація native вже в рантаймі. Там є певні речі, є певні solution, які це роблять. Ну, це такий самий-самий останній варіант. Так, крім того, що це є статична протекція, тобто на етапі дизайну програми, на етапі деліверінгу, в рантаймі, що можна зробити? Пробуємо шукати всі ті речі, які нас можуть поламати. Тобто, чи ми можемо виконати якісь там супер-юзер речі, які би не мали би виконати. Якщо ми виконали, означає, що ми працюємо не там, де треба, на захищеному середовищі. Expose шукати важко, але, в принципі, можемо попробувати якісь там ESO-шки пошукати і так далі. Frida лишає в пам'яті процесу слід. Перше в нас будуть агенти від неї. Тобто, ми можемо пройтися по всіх підгружених модулях, знайти Фріду, все до побачення. Крім того, ми можемо пошукати сам процес Фріди. Якщо ми його знайшли, теж до побачення. Все. Ну, так, такий собі захист, але хоч щось. Так само перевірити аплікації, які встановлені. Якщо щось підозріло, до побачення. Самий цікавий спосіб – це перевірити ключі, якими підписаний імідж. Тобто, коли ми запускаємося на операційну систему, коли вона білиться, вона має якісь певні ключі в собі, і всі компоненти, вони ними підписані. Якщо, припустимо, я зібрав якийсь сторонній імідж, там, припустимо, CyanogenMode, Lineage, що зараз вже немає CyanogenMode, запустив аплікацію, вона перевірила, що в мене цих ключів нема. Є, наприклад, такий вендор, називається SafetyNet, він, власне, це робить, він дає бібліотечку, вона там дивиться, в якійсь там, в якому ми середовищі запускаємося, бере ключі, шле нам на бекенд, воно перевіряється, чи мачиться ці ключі з очікуваними, якщо все окей працюємо, якщо ні, до побачення. Власне, тому я і казав, що підготувати середовище кастомне, зібране з стандартними ключами, це є дуже великий успіх, тому що ця штука зразу автоматично обходиться, ви получаєте повністю весь контроль. Да. І так само, наприклад, перевірити, які партішени ми можемо записати чи ні. Ну, наприклад, по дефолту System Partition Android, це, власне, там, де живе операційна система, він read-only. Якщо ми раптом він write, це вже щось зовсім не то, скорше все, що нам працювати тут не варто. Anti-debugging, тобто як ми можемо захиститися від дебагу. Ну, самий простий спосіб – це перевіряти, чи аплікація із debuggable, чи ні з маніфесту. Ну, це такий собі спосіб, чесно кажучи, він обходиться там на раз, на два і так далі. Перевіряти, чи дебагер приатачений даного процесу. Теж обходиться на раз, на два. Дуже цікавий спосіб – це збирати статистику по виконанню методах, ну, принаймні, якихось критичних. І коли ми бачимо, що метод чомусь почав виконуватися довше, ніж звичайно, скорше всього, що нас дебагують, до побачення. Самий класний спосіб, тому що його найважче обійти, тому що, як правило, це робиться через кодогенерацію, як правило, це робиться через анотації.
Відповідно, якщо ми хочемо це забрати, нам треба акуратно пройтися по всьому, знайти цей захист і підсунути правильні значення. Ну, це є звичайно, що все робиться, але це такий один із способів більш-менш дієвих. Ну, по великому рахунку, Android-аплікацію захистити неможливо. Тобто, якщо є бажання реверснути, підсунути, підставити, ну, це однозначно буде зроблено, мені здається, така дуже... вразлива операційна система до таких речей. Ну, вона опенсорсна і вона дає дуже багато можливостей. Ресурси, матеріали, які, власне, були використані в презентації, зібрані тут. Ну, і в мене, мабуть, все. Дякую за увагу. Можливо, якісь питання. Хто ще не спить? Чи вже всі сплять? Я не сплю.